Мене звати Андрій, прізвище Чернишенко. Я керівник з експлуатаційного утримання автомобільної дороги М-06. В рамках проєкту ОПРСІ на експлуатаційному утриманні Київ-ЧОП в межах Львівської області. Це пілотний проєкт, який вже має життя 7 років. На цій ділянці ми висаджуємо саджанці, клен і явір. Поблизу місця, де були видалені аварійні та сухостійні дерева, в зв'язку з тим, що вони визначені як аварійні і, відповідно, які могли би загрожувати падінням на проїжджу частину. Ми не тільки висаджуємо клен і явір, було висаджено і сосна, і ялина європейська, і мудрина. Загалом на протязі цих 7 років майже ми вже висадили більше 3,5 тисяч саджанців. Це не так просто висаджуються саджанці і не так просто видаляються аварійні дерева. Для того, щоб визначити дерево аварійне чи ні, назначається комісія в складі балансоутримувача служби автомобільних доріг, представників лісництва, екології, ну і відповідно підрядника. Виїжджається комісія на дорогу, визначаються ті дерева, які потенційно небезпечні, які під час пориву вітру можуть впасти на автомобільну дорогу і, відповідно, пошкодити автомобіль чи навіть на пішохода. Комісія надає дані для того, щоб можна було сформувати список. І служба доріг тоді видає лісорубний квиток, так званий ордер на вирубку. Запрошується організація підрядна, субпідрядник, які виконують роботи з видалення дерев і, відповідно, з очищення від залишків порубки. Саджанці ми закуповуємо офіційно у Львівському центрі садівництва. Дерева є всі вирощені в тепличних умовах. Навесно висаджується, тому що якраз чому добре, тому що земля зволожена. Висаджуємо ці саджанці для того, щоб відновити лісовий фонд, тобто смугу від воду. Вона не тільки для красоти, а для укріплення берм, тобто насипів, якщо це дорога в насипі, де є дуже велика волога. Відповідно, втягували дерева в вологу, скріплювали. Хотілося б, щоб у всіх так було, як і у нас на дорозі. Наша дорога – це наш дім, наше подвір'я, де ми хочемо, щоб було чистенько, щоб було зелененько, ну і, відповідно, щоб було безпечно.